12 травня о 6 ранку позвонив до мене батько, каже, що є інформація, що громада українців зрізає замки, що приїдьте. Ми приїхали, стояли чоловіки, в мене є відео на телефоні, я знімала, і не пускали. О 8 годині приїхав їхній священник, вони всі зайшли на територію церкви, вже зайшли в храм. І, наскільки ми вже зрозуміли, замки були зрізані. Вони були вже зрізані вночі, вони вже готувалися. Почалася дуже велика штовханина, дуже велика. Били і жінок, і старших людей, і пихали, і дітей. Тобто, ну, страшно робилося. І, зрештою, один чоловік хотів вибити в мене телефон, і в нього рука зрикошетила, і він вдарив мені по голові. Підбіг мій чоловік з батьком і сказав, ну, що ти робиш? Ну, всі знімають, і вона знімає, має повне право. І його кум подумав, що якоби ображають того чоловіка, підбіг, взяв мого тата за обарки, відтягнув бік. Сам вдарив його ногою моєму татові в ногу, а інший підбіг і вдарив правою рукою по щелепі. Ми поїхали в травмпункт, все зафіксували, зробили знімок, зафіксували перелом щелюсті із зміщенням і вибитих два зуби лежало. В понеділок ми поїхали в челюстно-лечову на Мірющенка, його положили, зробили йому шунтування, повністю скріпили челюсть. Ну і зрештою 3 тижні, там 21 чи 25 днів він пролежав в лікарні, їв через трубочку. От та громада, ви кажете, хто це, як вони себе називають? Вони називають себе українцями, а нас, вибачте на слові, ну таке москалі. Хоча так, ми кажемо, що вони кажуть, що ми путінські отродії. Останній тиждень серпня, якраз перед школою, у нас було дуже багато причасників. Ми тут всі поставали, бо ми служимо в цій хатині. Нам просто там немає місця навіть, щоб... А ви служите тут, вас не пускають? Ні, не пускають. Не. Це ще нас взагалі навіть і в хатину спочатку не пускали. Ми перший місяць служили, вони служили в церкві, ми служили перед ворітьми. Батюшка кропить, зачитує список шкільних діток, щоб їм було все добре, бажає, щоб вони вчилися добре, щоб слухали вчителів. І знаєте, такі негарні коментарі. Ну, наприклад, моя дитина ходить тільки в садочок, але, мабуть, якби вона ходила в школу, мені було б дуже неприємно. Коли кажуть, о, московські отродії, коли зачитують список діток, які ходили до причастя, а вони кричать, Путіна ще зачитайте. Ну, тобто, я не розумію, при чому тут Путін, коли ми ходимо молитися Богу, одному Богу. Вони сказали, що нашій громаді, ну там, вони не будуть не тюкувати, не молотити. Сказали, от ми подивимося, як ви справитесь без нас, розумієте? Це вже йде, не, мені здається, невіра. Я не знаю. І, ну так, знаєте, боляче трохи дивитися на це все. Дякую. Приїхав Порошенко, понагороджував геть усіх в області, в районі, і так по тому дійствують. Тут наняли, слабий район знайшли, і в нас тут почти через того, там закрили церкву, там закрили, все роблять. І це він не робив отаке. До цього і поріж, у нас було все тихо, ходили всі до церкви, і хто ходив, хто жертвував, хто не жертвував. Ну жертва – це все наше. Оце як купола, що нам, де його дівати? Це ж купола, ми, ви розумієте, оці його пенсіонери. Це все ми. І це ця плитка, що це вони ходять. І ці двері, і ті вікна. Це ж усе наш труд. Ми їй сказали, що в ітоги ви зробили так, що село посварили. Столкнули лобами, брат братом не балакає, сусід з сусідом. Ну, взагалі таке зробилося, що тут була поліція, тут був правий сектор. І коли ми звертаємося до поліції, бо там що різали замки, то він носить пакети, а в пакеті болгарка. І ми кажемо, ну чого ж ви не, ну, не, цього мужчину не заберете? Він же ходить по території з болгаркою, як же ж так? Каже, а ми не маємо права втручатися, це, ми порядок підтримуємо. А який ж порядок, якщо на цьому на калітці стоять люди, пропустіть, не пустимо. А чого ти не пустиш? Ти ж до церкви не ходив, а я ходила. Чого ти мене не пустиш? Не пущу. Ну а як же, чого ж ти мене не пустиш? Ми приходимо до поліції, а що, то ж хай пустять нас. То ж ви тут, а для чого ви тут? То скажіть, хай нас пропустять на територію. Ми підтримуємо порядок. Вони прийшли всі в воєнній формі. Я не знаю, хто це був. Вони їх наняли.
Така скора облізла, скора. Вони не з села, вони взагалі не знають, що з села. 10-14 номер. І номер, в мене на телефоні навіть є зняти, як вони її штрафували. Замовні, думаєте? Да. Так, звісно, що замовні. Заплатили, вони виходять з церкви, через забор поморгали до їх, ти від'їжджають, підходять під машину, платять гроші, ти їдуть. Отуди пішли в Голичку, да. Теж платили гроші. Платили. Люди бачили, як вони давали гроші. Двох пішли міліціонерам, і вони їм дали гроші і пішли. 34-й окремий штурмовий батальйон. Два рази ранений, півтора року пролежав, не ходив. Чого зараз почали відбирати храми? Поки ми кров продували, поки ми віджимали, я приїхав додому. Я не можу в свою церкву зайти, чи як? Ну так виходить. Не один атошник за них не пішов. Всі атошники за нас. Ну як так? А скільки людей у вас в селах готов було? Шість. І всі наші прихожани українські православні? Так. Так, наші всі хлопці за свою істинну віру, за свою істинну батюшку. І ходять у церкву, все як положено. І хочуть і сповідь прийняти, і Пасху посвятити, і все зробити в себе, в церкві. Ми прийшли додому, дівчата. А нам не дають це зробити. Як так може бути? Нам цю церкву забрати силою. Це 10 хвилин хватить. Ну ми цього не робимо. Неправдою хочемо. Це не наші методи. Скажіть, будь ласка, оці люди, які приїжджали, так село б між собою, може, розбиралося. Оці люди, яких ззовні залучали, що це за люди? Ми не знаємо їх. А як ми можемо їх знати? Вони привезли, заплатили, і вони поїхали. А хто вони? Ми ж звідки? Нас це не повідомили, хто вони. Вони тільки привезли. Як вони виглядали? Такі здорові, хлопці такі. Ну, трохи були в камуфляжних костюмах. Листі здорові такі, мордовороти, що якби мене там вхотив такого, то дай би була, хоч би я теж в тілі. Ось таке. Люди були, як вже казали, приїжджали на ті старі скорої помощі, представлялися теж як правий сектор. От. Були і другі зовсім посторонні люди, і сусіднього села теж. Ну, коротше, це все було куплено, це все було захвачено. І в результаті ми от службу в цій хатині проводимо нашу службу. Чесноті, ну не в обіді. Ми не можемо їх так же само силою не можемо викинути. Тому що знову буде мордобій, оп'ять хтось постраждає. Хочемо, щоб все, як то кажуть, нас мирним путем помирили, роз'яснили, що до чого. Хто має право, хто не має право, і щоб був мир, спокій. До нашого президента. А що ви... там написано? Ану, прочитайте. Звертаємося до вас як до найвищої посадової особи нашої держави. Маємо надію, що наше звернення буде почуте. Питання, яке для нас є болючим, ви зможете вирішити. У зв'язку з політикою, яку провадив Порошенко, в нас на Рівненщині розпочалося справжнє радянське захоплення храмів за участю і сприянню високопосадовців Рівненської області. Зокрема, колишнього голови ОДА Муляренка та його заступниці Крико Богатирчук. Ну і там далі, як це все, скільки ми не зверталися, вони постійно, ну, робили свою справу, звісно, тільки від них все пішло. Розпорядження все пішло від районної ради, обласної ради. Оскільки ми приходили в обласну раду до голови, до Муляренка, нас все время відфутболювали, зустрічалася з нами Богатирчук і сказала, навіть говорила про те відкрито, що все одно переможе на виборах Порошенко. Отак було. Тобто вони тримали тільки, як би сказати, одну сторону тільки підтримували. А скажіть, будь ласка, коли це почалось? Після чого? Яка подія це спровокувала? Ой, хто? Томос, так. Після Томоса, так, ні, так.